Яким ви бачите політичне майбутнє України, пане Сергію, в розрізі тих політичних проєктів нових, які можуть з'явитися сьогодні у Польщі? Ну, дивіться, у нас все йде хвилями. От якщо була така хвиля під назвою монобільшість, коли майже весь парламент склала пропрезидентська фракція, і це було завдяки тому, що Зеленський проявив політичну волю, хоча кажуть, що це більше була політична воля пана Богдана на той час, тому що він сам, Зеленський, на той час не розумів всі ці політехнологічні речі. А це справжня політехнологія, тому що мені не подобається, коли комунікацію, а причому комунікацію брехливу, комунікацію, де багато маніпуляцій і називають політехнологіями. Політехнологія – це те, що робить політик. І ось коли він розпустив Верховну Раду, що було більш-менш правильно, і вибори дали величезний результат, тому що третій тур виявився значно ще більш результативний, ніж другий тур пана Зеленського. Так от, ми отримали більшість. Якщо нічого за наступні 2 роки не зміниться, ми будемо мати не монобільшість, а парламент з найбільшою кількістю невеличких фракцій. І це буде давати можливість величезних маневрів, об'єднання, коаліції. Коаліція ж буде спікеріада величезна. Чому? Тому що якщо «Слуги народу» видавили з політичного парламентського майданчика такі потужні колишні проекти, як, ну, скажімо так, «Самопоміч» пішла, ми більш не бачимо партію регіонів, ну майже не бачимо, а всі інші наші колишні, Юлія Тимошенко, Порошенко, ті ж регіонали, але вже під прапорами ОПЗЖ, вони стали маленькими. Я вже не кажу про дуже маленький голос, який виник і зник. І десь зараз, як «Самопоміч»? І зараз, да, і, ну, «Самопоміч» навіть мала значно більшу історію, якщо чесно. А голос, ну, скажімо так, після появи пані Рудик поруч з Порошенком, вважаєте, що це був контрольний постріл в голову цього проєкту. Це буде злиття? А? Це буде злиття? Я думаю, що це навіть не злиття. Голос зникне, а пане Рудик, можливо, опиниться десь в виборчому списку. Євросолідарності? Наступну. Наступну Євросолідарності. І не більше того.